Там немає історії, там є бойова легенда. Да. Бойова легенда, яка потрібна для просування. Мобілізаційний проєкт. Абсолютно. Мобілізаційний проєкт з бойовою легендою для просування там свого образу життя. І це працює для багатьох людей. Ось зараз ми знаємо там багатьох людей там з Італії, з Франції, які приїздили туди. Але навіщо вони приїздили? Що приваблювало їх на цих територіях за великим рахунком? Охотяться на людей? Так, з трьома я розмовляв. З трьома. Вони, і в мене склалося враження, що їх там привабили дві речі. Перша – це хаотичне насильство. Вони можуть робити все, і їм нічого за це не буде. Другий – це бізнес-проєкт. Вони були залучені до створення мережі підпільних студій, де вони знімали відео з тортурами, вбивствами, порно. Це там були, це на територіях ось окупованих. Там ще, якщо я не помиляюсь, була Абхазія. Ще щось. Тобто ось такі. И потом они через какие-то тайные сети продают это потребителям. Так. То есть пытки снимают и так далее. Ну, наскільки я розумію, так. Це така специфічний контент.